Величезний привіт, запрошую вас в Аврору, наш улюблений магазин. Подивимось, які почалися знижки на цей тиждень в магазині Аврора. Вмочуйтесь позручніше, я думаю, вам буде цікаво подивитися, що в акції. Зараз подивимось з вами побутову хімію. Так, а це розібрали ці щіточки. До речі, дуже хороші, якщо для догляду за обличчям використовувати скраб, пінку для вмивання. Ось такі щітки. В акції кулькові дезодоранти від Сеніта по 32 гривні. Кулькові Дав по 59 гривень. Рексона жіночі 55 гривень. Антиперспіранти Пінк від Сеніта 57 і Дав антиперспірант по 94. Рексона спрей 88, Нівея антиперспірант 77 та Фа дезодоранти по 69. Так, чоловічі Рексона по 59 зараз. Чоловічі від Сеніта по 32 кулькові. Дезодорант Акс чоловічий зараз по 77 гривень. Нівея 88. В акцію поставили зараз маску для обличчя антивугреву з вугіллям 60 грам 29 гривень. Можна зекономити 10 гривень. Колагенова маска для обличчя 19 гривень. В акції Арко піна для гоління 200 грам, об'єм 69 гривень. І пінка для гоління Арко, зверніть увагу, 300 грам, додатково 100 грам безкоштовно, 69 гривень також. А ось гель Арко 200 грам можна придбати за 88 гривень. Помазки для гоління 19 гривень. В акції Blend Amed 3D White 59 гривень. Так, хороша знижка на станочки Бік. В упаковці 3 станочки, леза йде на 3 штуки, на 3 леза, 114 гривень. Так, дивіться, гель-шампунь чоловічий 59 гривень, також зараз є знижкою, можна зекономити 10 гривень. Шампунь великий, літровий, по 109 гривень зараз. Шампунь міцелярний, упаковка йде з дозатором, дуже зручно, 77 гривень. І також зверніть на шампунь Dallas, 850 грам, об'єм для всіх типів волосся, з гранатовими кісточками, пляшка йде з дозатором. Шампунь Head & Shoulders в Аврорі зараз 149 гривень. Так, якщо я не помиляюсь, на Фа гель для душу, також зараз він зі знижкою. Ні, без знижки, вибачаюсь. В акції 39 гривень шампунь гель чоловічий. Дуже хороша ось така таблетниця, та, пігульниця. Та, хто забуває, я забуваю, в мене теж така є. 55 гривень. Забуваю деколи прийняти свої таблетки, які я п'ю кожен день. 44 гривні масажер для голови. Теж дуже хороший масажер. Масажуйте себе обов'язково. Набір ось таких кубиків для бачка унітазу, але я покажу вам, який дуже хороший я придбав. Ну, хто постійно мене дивиться, той знає, дуже гарний засіб. Його вистачає на півроку. Бачок кладете і все. Чесно кажучи, я би купував містер пропер для підлоги, але він дуже подорожчав. 139, це зі знижкою. Але я рахую, можна знайти ось таку альтернативу для підлог та стін. Дуже хороша ціна. 44 гривні. Засіб для видалення плям, для кольорових речей. З щіточкою йде всередині. Олівець плямовивідник.
зі знижкою господарче мило, тверде в упаковці. Скільки тут? Дві штуки, да? Воно в акції? Так. Так, цінники сьогодні стоять незручно. Так, ось це в акції. Зі знижкою капсули, універсальні. В упаковці 10 штук. 6 гривень засіб для чищення, універсальний. Хороша ціна на порошок Savex, зараз він в акції, тут йде 400 грам. Також в акції порошок Tide Color. Та альпійська свіжість. Вони всі йдуть по 300 грам. В акції 34 гривні Гала для ручного прання. І морська свіжість 39 гривень, також для ручного прання 300 грам. Пом'якшувач для тканин Сілан, об'єм 880 грам. В акції Lenor, теж зараз він зі знижкою йде, 96 гривень. 34 гривні універсальний засіб для прання рідкий, цілий літр. Залишайте коментарі, хто купував ось такий великий кондиціонер, опалісквач для білизни. Велика упаковка, 4 літри по 99 гривень. Гель для прання, 4 літри, також зараз зі знижкою. Так, екологічне рідке мило господарче, 5 літрів. В акції порошок лоск 2,250 вага, 215 гривень. Самий бюджетний порошок Велі Автомат, 350 грам, універсальний. Мило Шик, 39 гривень, можливість зекономити 10. Та мило Шик дегтярне, теж хороша штука, 140 грам, великий об'єм, 19 гривень. Це запаска. Мило рідке, 500 грам, 24 гривні. Також великий, цілий літр, можна придбати ось таке крем-мило. Нектар, 42 гривні. Мило Дуру, 19 гривень. Крем-мило, велика упаковка, цілий літр, зараз зі знижкою. Дивіться, який цікавий крем-мило, шоколад та карамель, 900 грам. Жіноча гігієна Лібрес. В акції зараз Котекс по 44 гривні. В акції 29 гривень Містер Профі, гель антижир. Засіб для миття посуду, 460 грам, Френдс. Аврорі зараз акція на ось цей гель Мама для посуду, без запаху, концентратів, консервантів та барвників. 28 гривень. Ось такий засіб Лімон Фреш. Можна придбати за 29 гривень, пів літри. Сів кремовий чистячий, також зараз зі знижкою, 500 грам. 69 гривень. В акції Великий Фейрі. Так. Не знаю за галус ось цей для миття посуду. 850 об'єм, якийсь ненашинський, повністю ненашинський. Так, Made in Польська. 55 гривень, 850 грам.
Зараз Брюнвольд, ось цей для миття посуду, 750 мл, 250 грам безкоштовно. Ось такі підставки для дрібниць, зараз зі знижкою, 22 гривні. По 9 гривень кошики пластикові. Так, ось така мильниця в акції зараз з двома присосками, 29 гривень. Мильниці з кришкою, 15 гривень. Кольори в асортименті. Тут ще в нас в акції футляр для зубних щіток по 19 гривень. Тримач для туалетного паперу, ось такий, кольори також в асортименті, 34 гривні. Набір серветок з мікрофібри і в подарунок пакети для сміття, 44 гривні. Пластикові ємності для зберігання, до речі, багато писали в коментарях, що їх можна використовувати в холодильник, дуже зручно їх ставити. Зараз не зі знижкою, це дозволить зекономити вам 10 гривень. Так, ось така ванна, для ванна у ванну, де можна поскладати всі свої косметичні засоби. Досить оригінальна підставка, зараз вона також зі знижкою. Органайзер, підставка органайзер, також можна зараз зекономити 10 гривень. В акції ось такий кошичок для дрібничок. Дивіться, як плетений зроблений, теж цікаво, з ручками. Він в акції 59 гривень. Ось такий самісінький, тільки трішки менший, також зараз в акції. 29 гривень, можна зекономити 10 також гривень. Так, подивимося, що тут для пухнастиків. Корм для морських свинок 34 гривні. Для папужок корм 39 гривень, 500 грам. В акції м'яу сухий 300 грам, 34 гривні. І в акції Purina One 200 грам, 54 гривні сухий. Смаколики для собачок 22 гривні. В акції паучі панкот 100 грам по 10 гривень з різними смаками. Консерви для дорослих собак 400 грам, 27 гривень. Паштет гурме 25. Повідець рулетка 3 метри. Так, і до речі, з різними кольорами 69 гривень. Теж можна добре зараз економити. Щітка для вичісування. Нашийники для собак 39 гривень. Акція скінчилась.